Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю! У студії новин на Радіо Респект працює Віктор Терещук. У Дубні під колесами кросовера загинула пішоходка. Смертельна ДТП сталася вчора вранці на вулиці Замковій. За попередніми даними слідства, 50-річний водій автомобіля «Рено» здійснив наїзд на 58-річну місцеву жительку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Від отриманих травм жінка загинула на місці події. Поліція відкрила кримінальне провадження та з'ясовує усі обставини аварії. До суду скерували обвинувальний акт щодо 41-річного місцевого жителя, якого підозрюють у державній зраді. За даними Хмельницької обласної прокуратури, чоловік у липні цього року погодився співпрацювати зі спецслужбами Росії за грошову винагороду. Він отримав завдання перевезти саморобний вибуховий пристрій із Хмельницького до Львова. Правоохоронці затримали його на автовокзалі у Хмельницькому відразу ж після отримання вибухівки. Підозрюваний перебуває під вартою. Йому загрожує до 15 років ув'язнення або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Жителька Шепетівки стала жертвою шахраїв та втратила 15 тисяч гривень. За даними поліції Хмельницької області, в одному із месенджерів жінці написала особа, яка представилася її подругою та попросила терміново позичити гроші. Потерпіла переказала кошти, однак згодом з'ясувалося, що повідомлення надсилали шахраї. За цим фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Шахрайство» та встановлюють усі обставини події. У Рівному розпочали громадські консультації щодо створення концепції реконструкції пагорба Слави. Її ініціювала комунальна установа Агенція розвитку Рівного. Йдеться про комплексне оновлення меморіальної території, яка має поєднати функції громадського простору та місця вшанування пам'яті загиблих. Нагадаю, що пагорб Слави відкрили у 1985 році, однак первинну концепцію так і не реалізували повністю. За десятиліття інфраструктура зносилася, а частина елементів втратила актуальність. У 2024 році там демонтували радянські барельєфи, а згодом встановили новий меморіальний знак на честь загиблих під Іловайськом. Громадські консультації тривають на єдиній платформі місцевої електронної демократії до кінця січня. Його результати ляжуть в основу майбутньої концепції реконструкції. І про спорт. Рівненські гандболістки завершили календарний рік 2 виїзними матчами в Ужгороді проти місцевих Карпат. Суперниці, одна з найсильніших команд країни, підтвердила статус фавориток. У першій зустрічі рівнянки поступилися з рахунком 24-39, а у повторному поєдинку нав'язали значно серйознішу боротьбу. Однак знову програли 26-31. Після 7 турів регулярного чемпіонату гандбольний клуб Рівне ДЮСШ-4 має 16 очок у активі та посідає 4-те місце. Наступні матчі регулярного чемпіонату рівнянки зіграють у лютому, а у січні команда зіграє у Кубку України. Рівненський футзальний клуб «Кардинал Авангард» завершив рік нічиєю у Хмельницькому. У матчі проти місцевого «Сокола» рівняни вели у рахунку 2-4, однак не втримали перевагу і у підсумку зустріч завершилася з рахунком 4-4. Після 13 турів команда з Рівного має 15 очок і 6-ту позицію у турнірній таблиці. Наступний свій поєдинок рівняни зіграють 10 січня вдома проти «Урагану». Невдало склалася заключна гра року для чоловічої команди баскетбольного клубу «Рівне». У домашньому матчі Суперліги вони поступилися «Київбаскету» з рахунком 63-82. Вирішальною стала перша чверть, яку гості виграли з великою перевагою. Попри спроби скоротити відставання у другій половині, переломити хід гри рівнянам так і не вдалося. Натомість на мажорній ноті рік завершила жіноча команда баскетбольного клубу «Рівне». Усі 3 матчі домашнього туру вищої ліги завершилися їхніми перемогами. Рівнянки обіграли команди з Полтави, Івано-Франківська та Львова. Після першого кола рівнянки очолюють турнірну таблицю, маючи 100% результат – 8 матчів, 8 перемог. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся разом з нами. Далі буде ще багато цікавого.